Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Андрію, вітаю з найуспішнішим сезоном, тому що ви перший тренер, що вивів українську збірну у Євро без жодної поразки. Як святкували цю подію особисто? Я думаю, відео, яке ми зробили одразу після матчу з Португалією, воно розлетілося в Інстаграмі і різними медіа в Україні. Напевно, потрапило до кожного вболівальника, бо справді це був історичний момент. Це був історичний момент. Чи було якесь ще святкування, окрім роздягальні? Була справді дуже гарна атмосфера, але ми настільки втомилися. Ми з хлопцями зібралися тоді ж на невелику вечерю в готелі, де ми базувалися. Немножечко посиділи, пообщалися. Трошки посиділи, поспілкувалися, бо для всіх це був дуже важкий рік, але дуже важливий. Під кінець він вийшов дуже щасливим. Коли дивишся трансляцію, ви дуже спокійний. А в роздягальні? Чи отримують на горіхи футболісти збірної від вас? Моя філософія – краще сказати все до гри. Якщо треба виплеснути якісь емоції, якщо ти бачиш, що саме в цей момент ти маєш струснути хлопців, то це треба робити до гри. Тобто ви кричите на футболістів? Усе буває. Я маю отримати той результат, який я від них чекаю. І якщо мені треба буде кричати, я кричатиму. Якщо треба буде мовчатиму. Якщо треба ремня дати, то й ремня. Ви знаєте, для мене найголовніше – стимулювати їх і досягти мети. Тому, якщо треба буде, експериментувати. Цього року ви увійшли в топ-10 тренерів світу. Але є амбіції, можливо, і очолити цей рейтинг. Амбіції завжди є. Ви як багатодітний батько? Батько 4 синів? Чи хтось займається футболом? Другий син грає в академії Челсі до 13 років, поки що. Чи буде він професійним футболістом? Ніхто не знає, усе в його руках. Тому він працює, дуже професійно ставиться до цього. І я радий, дуже це підтримую. Я дуже це підтримую. А старший син, йому 15. Старший – це мій позаштатний помічник, який знає повністю всю статистику, який стежить за нашою командою, який стежить за командами, які грають проти нас, стежить за їхніми гравцями. Тому він, як мій Google. Якщо мені треба щось спитати, мій син завжди дасть точну відповідь.